У Римі розпочався міжнародний конгрес катехитів, у якому беруть участь понад 2000 катехитів з усього світу. Напередодні заходу відбулося робоче засідання Міжнародної ради з питань катехізації при Папській раді «Сприяння новій євангелізації». Це, до речі, орган, до якого належать представники помісних католицьких церков різних традицій. Українську греко-католицьку церкву на зустрічі представляв секретар синоду єпископів УГКЦ владика Богдан Дзюрах. У своїй промові він підкреслив важливість християнської сім'ї як перше місце катехізації дітей та молоді, звернув увагу на роль літургії та іконографії у процесі передавання віри, що є особливо характерним для християнського сходу, а також закликав наново відкрити пасхальний вимір християнського буття для осіб, які стануть вчителями віри у 21 столітті. В архікатедральному соборі Святого Юра у Львові відбулася архієрейська божественна літургія. Її провели з нагоди початку міжнародної наукової конференції на тему «Збереження і дослідження історико-культурної спадщини у музейних зібраннях». Форум присвячений 100-й річниці відтоді, як митрополит Андрей Шептицький передав музей українському народові. Під час проповіді владика Ігор Возняк, архієпископ і митрополит Львівський, наголосив на символічності проведення літургії у соборі Святого Юрія, адже саме у ньому, сказав владика, Шептицький молився понад 40 років разом зі своїми вірними. Тож тут витає його дух, його сила, його любов до народу. Завтра, з нагоди свята Воздвиження чесного і животворящого Христа Господнього, блаженніший Святослав відслужить архієрейську літургію у Патріаршому соборі Воскресіння Христового у Києві. Літургія розпочнеться о 9-й. Її та проповідь отця і глави УГКЦ команда «Живого телебачення» буде знімати та розмістить на нашому сайті і у сторінках в соцмережах. Папа Римський щодня отримує 2000 листів вірян, і їх кількість постійно зростає. Про це розповіли у прес-бюро апостольської столиці. В основному Франциску пишуть люди, які переживають труднощі та просять про матеріальну чи моральну підтримку. Майже в усіх листах є номери телефону, бо віряни сподіваються, що папа подзвонить до них. Душпастир ГКЦ завчасно готується до Світового дня молоді, що пройде у польському Кракові у 2016 році. У бюро заходу днями побувала українська делегація. Про це повідомив на своїй сторінці у Фейсбуці отець Ростислав Пендюк. Зокрема, він повідомив, що на зустрічі говорили про плани співпрацю в найближчі 3 роки. За словами отця, якщо Бог благословить, то невдовзі можуть з'явитися приємні несподіванки для молоді.